відчувати нашу справжню зиму. Вона до нас сьогодні завітала в гості. Дорогі діти, я зима, і коли минає осінь, я поспішаю до вас у гості. Все одягну білі одежі, но це не точно. Діти, які ж ви сьогодні всі красиві, а ви загадки відгадувати любите? Знаєте, у мене є три дуже допитливі сніжинки, які дуже загадують цікаві загадки. Давайте ж їх покличемо. Сніжинки! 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 Заливачно! Всім привіт! Мене звати Сніжинка Денис. А ви загадки загадувати любите? Чи загадку ви точно не загадаєте? Чи загадку ви точно не згадаєте? Що за свято в зимовий вечір? Ми святкуємо з торжеством. Запалюємо в залі свічі. Це свято зветься... Всім привіт! Я друга Сніжинка Оля. І зараз я вам загадую дуже цікаву загадку. Що на небі так ясно пливає і не згасне на віка? Як алмаз серед хмар сяє, то чарівна... Молодці. Я третя Сніжинка Марк, і моя загадка не гірша, ніж інші. Хто із зіркою з'явився, щастя, радість нам приніс, серце кожному відкрив, хто це? Дякую. Дякую, Сніжинки, що загадали нашим дітям такі цікаві загадки. А на кінець я хочу всім сказати, натішили зимою, ну і хватить. Так, хватить.